Крупи, яйця, олія та консерви. Таку допомогу майже для 5 тисяч пенсіонерів збирають одеські волонтери. Усе, аби літні люди не виходили на вулицю під час карантину. Розвозити допомогу у різні куточки міста на власних автівках погодились сотні небайдужих. Такі утончені дівчатки навіть допомагали мені грузити. Я взагалі думав, що це все має зробити сам, і дівчатам треба допомогти. І рад, що дійсно так можливо. Ні, трудностей немає, приїхав, дороги пусті, загрузили. Добре, що є, що грузити. Дякую тим, хто допомог матеріально і зробив таку допомогу. Доки чиновники шукають, де закупити маски для медиків, волонтери їх вже доставляють до лікарень. Разом з цим захисні костюми та коштовні апарати вентиляції легень. Паралельно також допомагають військовим та копам. Маски, респіратори, антисептики, перчатки защитні – це те, що потрібно завжди. Все, що спускає Міністерство оборони або Міністерство внутрішніх справ, воно поступає в предельно низьких кількостях. Всі контакти у нас йдуть з командирами підрозділення на горизонтальній зв'язі на місцевому рівні. Ми виконуємо їх просьби. До волонтерського руху приєдналися і одеські церкви. У сквері Гамова влаштували штаб. Тут віряни і соцпрацівники збирають допомогу для багатодітних сімей та людей з інвалідністю. Кажуть, вільним рукам будуть раді. Люди пишут, Наташа, мы готовы найти маски, готовы привезти ДС-средства, какая помощь нужна, у меня есть часик времени, я могу забежать, нафасовать наборы. Все это сейчас очень актуально, стараемся так, чтобы люди не были здесь целый день, и не было людей много одновременно, то есть они чередуются по сменам. Тим часом одеські айтішники розробили спеціальний сайт для взаємодопомоги під час карантину. На ньому зареєструватися можуть як ті, хто потребує допомоги, так і ті, хто готовий її надати. Лікарства від температури і молочних продуктів, кефір, ряженку і лимон. Платформа швидко розрослася з локального одеського до національного масштабу. Ми зрозуміли, що через якесь час появятся люди, которым не стоит выходить из дома, которые или у них симптомы РВИ, или это просто люди из группы риска, пожилые. И подумали, что есть волонтеры, какие-то соседи, которые могут помочь этим людям сходить вместо них в магазин и принести им продукты. И сделали сайт, на котором и те, и другие могут оставлять заявки. Волонтеры, что они готовы помогать, а пожилые люди, нуждающиеся в том, что им нужна помощь. И на этом сайте сейчас зарегистрировано по всей Украине 4700 волонтеров, і 1200 заявок на допомогу. Фахівці кажуть, волонтерський рух буде достатньо ефективним лише за однієї умови, якщо адресати дотримуватимуться самоізоляції. Тільки так можна буде зупинити епідемію коронавірусу. Віталій Гарнов, Дмитро Бондаренко, Перший міський.